Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Шукаючи порятунку та опинившись за кордоном, люди подеколи зіштовхуються з величезною кількістю проблем, про які не могли знати раніше. Отож, сьогодні з гостею, яка вже сидить у нашій студії, і з радістю ми її вітаємо, це Ія Еверс. Вона психоаналітично орієнтована психологиня, і кожного дня пані Ія проводить консультації з людьми, які опинились за кордоном, які постійно шукають порятунку і не знають, що з цим робити. Отож, ми сьогодні, я так сподіваюся, зможемо відповісти на ті питання, найрозповсюдженіші, які зараз є, які наразі необхідні, і про які дуже часто хочеться почути і запитати, мабуть, у таких найближчих людей, а особливо людей, які знають і розуміються на цьому. Так? Отож, раді вас вітати, пані Ія. І скажіть, будь ласка, от з якими ж найчастіше проблемами зіштовхуються люди, які вже поїхали за кордон? Ну, я думаю, що за цей період часу ці проблеми дуже змінилися, тому що якщо перший час це було шоковий стан і переймалися лише тим, як зберегти своє життя, то зараз цей список проблем, питань, непорозумінь, він звичайно, набагато довший. Це і питання про те, чи правильно я зробила, що поїхала, чи правильно обрала місце, куди приїхала, чи маю я право тут їсти смачну їжу, бути у безпеці, коли мої рідні знаходяться у містах, де відбуваються обстріли, або якщо мій чоловік знаходиться на лінії фронту. Якщо чоловік знаходиться на лінії фронту, чи, наприклад, тут залишилося щось дуже рідне і близьке, болюче для вас, то от як тоді поводитись, як люди там, що вони відчувають і чи можна чимось зарадити в такому випадку? Ви знаєте, я пам'ятаю дуже добре 24 лютого, перший день війни, і в цей день було відмінено лише одну консультацію в моєму графіку з боку клієнта. І це була клієнтка, яка на той момент вже проживала за кордоном. Це я до того, що якими б страшними не були обставини, але людині легше їх переживати, коли вона має змогу контролювати і розуміти, що з її домівкою, що з її близькими. Ви запитали, якщо, можливо, залишили щось значиме, щось цінне. Я думаю, що кожна людина наразі залишила частинку себе і взагалі ту картину майбутнього, яку вона малювала. І тому наразі люди, які покинули своє місто навіть в межах України і знаходяться наразі десь в іншому місці, це люди, можна сказати, без шкіри. Це люди оголені зі своїми проблемами, болями, відчуттями. А люди, які поїхали за кордон, часом відчувають себе і без душі. Немов би нема в них почуттів, бо все залишилося там. І деякі, і їх дуже високий відсоток, повертаються назад, знаючи, що їхнє місце під обстріл, місто під обстрілом, тому що говорять, мені там спокійніше у підвалі. Ну, це справді такі жахи. Ми зараз переживаємо всі. Це все, що стосується ну, того, що, чого вже немає. Тобто, життя було, і воно зупинилося, або його просто знівечили, і все. І як бути? Ось тут дуже важливий момент. Це дати розуміння людині, що вона жива, вона насправді може щось робити, вона може розвиватись. І навіть в такій ситуації страшній, вона повинна про щось мріяти. От так. І це, мабуть, те, що ви даєте. Так. Я сьогодні до вас не просто так прийшла з червоною помадою. Здається, так, другий місяць війни вже минув, третій починається. Але коли я зустрічаю своїх клієнтів онлайн, я завжди їм показую своїм зовнішнім виглядом, що життя в будь-якому випадку воно продовжується. І ми, звичайно, що говоримо про те, що найперше, що ти можеш зробити, це згадати про те, що ти живий. І для цього навіть корисно просто зрозуміти, а це буває інколи непросто, що ти наразі, наприклад, сидиш у кріслі, що під твоїми ногами є тверда земля. Таким чином людина вмикає свої відчуття у тілі, і тоді психіці стає трошки легше, вона розуміє свої кордони, де вона знаходиться. І потім вже можна говорити про те, а що ти почуваєш, а чому і як. До речі, є дуже гарна така рекомендація для тих, хто відчуває себе у відносній безпеці, турбується за тих, хто у небезпеці і хоче якось посприяти відновленню самопочуття. Так ось,
перед тим, як телефонувати або навіть написати, треба відчути себе, а я в порядку? Бо навіть повідомлення може передавати твою тривогу, і з метою допомогти людині, навпаки, ми можемо нагромаджувати її своїми переживаннями, яких їй наразі не потрібно, бо і своїх вистачає. Угу. Ну, тобто треба думати зараз більше, ніж раніше, про все, так? Про те, що ми пишемо, що ми комусь говоримо, про що можемо запитувати, так? Хочемо допомогти, але треба ще знати, як це зробити правильно, так? Ну, в такий час, я маю на увазі, от військовий період, там це той період, коли люди можуть справді переживати трагедію. От я недавно теж чула, коли одна жіночка втратила чоловіка, а всі питають, ну що, ну як, ну він знайшовся чи не знайшовся, чи як там ви спілкуєтесь, чи може є якісь звістки. І вона каже, я просто не витримую. Тому що оця навала, вона і так все це переживає, а ось ця навала запитань, вона її повертає знову до того стану, з якого вона ніби тільки почала виходити. І це дуже важко, пережити. Я думаю, не почала. Наразі я б хотіла нагадати всім глядачам вашої програми про те, що наша держава, як могла, так і попіклувалася про наших громадян. І, наприклад, це служби. Часто безкоштовні служби для допомоги як тим, хто знаходиться в Україні, так і тим, хто поїхав. Також я знаю, що багато моїх колег, і я такі теж пропозиції отримувала, про те, що можна переїхати у якусь столицю європейської країни або в велике місто, і там на місці надавати безкоштовну допомогу україномовним, російськомовним громадянам нашої країни. Тобто шукайте, і вам ця допомога обов'язково стане в пригоді. Я маю на увазі, що є до кого звернутися, і треба звертатися за допомогою до людей, які відносно у ресурсі, а не ті, хто знаходиться в такому ж стані, як і ти. І останнє, що б хотіла тут замітити, цікаво, що нам здається, що ми хочемо допомогти. Але дуже часто ми це робимо з відчуття провини. Тобто, я боюся втратити свого чоловіка, а ти вже втратила. І такий тваринний страх, я маю якось зараз переживати дуже сильно за тебе, щоб мене, як то кажуть, Боженька не наказав. Це такі архаїчні страхи прокидаються в нас. І тоді людина, переживаючи за когось, хоче втамувати свою тривогу. Тому я і говорю про те, що спочатку ти запитай в себе, ти зараз хочеш про це запитати, бо тобі цікаво, і твоє питання якось може поліпшити стан людини, чи ти просто знімаєш свою тривогу. Зі своєю тривогою краще або до своїх близьких, або найкращий варіант – знайти спеціаліста, який хоча б один раз тебе вислухає, щоб ти не травмував своїх близьких і, до речі, особливо дітей. От буквально сьогодні на консультаціях знову піднімаємо одну і ту ж саму тему. От в мене ти донечка або синочок, ми разом з тобою переїхали, ти моя підтримка, ти моя надія. Дітям зараз теж дуже складно, і за кордоном їм ще складніше, ніж дорослим. Тому не треба фантазувати, що дитина – це твоя підтримка. Ні, твоя підтримка – це ти і спеціаліст. Ну так, звичайно, а дітям це ще більше навантаження, тобто дитина це чує, і вона, мабуть, на свої плечі бере ще більше всього, тому що мама сказала, що ти моя підтримка, значить мені треба якось теж бути таким, бути сильним, бути там мужнім чи ще якось. Ну, тобто такі установки, мабуть, вони теж працюють. Якщо звичайно. Дітям про них говорити, то це все є. Пані Іо, скажіть, будь ласка, от коли людина потрапляє вже за кордон, і от зараз пройшов якийсь час адаптації, починаються питання пошуку роботи, вивчення мови, можливо, вступу до вишів і підтвердження своєї кваліфікації. Це теж дуже важко. Чи потрібно одразу діяти, чи могли би бути інші рекомендації від спеціалістів? По-перше, я думаю, тут важливо розуміти людині, ти раніше збирався там жити чи ні. Якщо так, бо у деяких були такі плани, так, здобути такий досвід, пожити десь за кордоном, тоді це одна справа. Якщо ти збираєшся повернутися додому, ти маєш розуміти, що це буде не скоро, але думай про те, що це буде можливо. Щодо мови, це таке питання, звичайно, що зайвою вона не буде, а також це гарний такий досвід розуміти краще людей. А ще, що я помітила, клієнти, які відвідують мовні курси, вони мають можливість відреагувати свою біль
серед собі подібних, як то кажуть. Але деякі, навпаки, принципово не ходять на мовні курси, групові безкоштовні, вони винаймають собі, якщо мають таку можливість, приватних репетиторів, бо говорять, що я не можу більше торкатися цього болю, мені дуже це тяжко. Щодо того, як будувати своє життя. Консультації спеціалістів говорять нам про те, що треба визначитися, тобі потрібен оцей статус біженця, про який говорять, чи ні. Це, звичайно, що не лише психологічне питання, це, перш за все, юридичне питання, бо статус біженця, він обмежує на певний час можливість виїзду додому. І тоді, коли ти захочеш повернутися додому, виходить, що ти не мов би трошки обманув ту країну, яка тебе приймала. Тому все ж таки, да, є інші юридичні можливості бути під захистом, просити захисту. Тобто навіть психологічно оце рішення «я біженець, і я найближче буду, майбутнє будую тут», чи все ж таки я тут короткочасно, це теж дуже важливо. Щодо роботи, наскільки мені відомо, більшість вже познаходили роботу, ті, хто вже якийсь час знаходяться там. І мене особисто, як просто людину, дуже радують історії про те, що все ж таки ставляться з розумінням, і зараз у більшості європейських країн, як я чую, це особисто моє враження, все ж таки хвилюється за те, щоб людина отримувала з України не меншу вартість за годину роботи, ніж люди, які і проживали в цій країні. Тому шукайте і обов'язково буде віддача. Ми маємо розуміти, що жодна держава не зацікавлена в тому, щоб люди жили на утриманні. Так? Тому і робочі місця теж створюються. І останнє, щодо психологічного, я б хотіла помітити, що зараз дуже складний період у тих людей, хто вже ось там другий або починається другий місяць, коли живуть за кордоном. До цього часу вони могли жити 3 дні по тижню у різних родинах, а тепер вже, як правило, вони знаходять собі квартири, будинки і розуміють, що це надовго. І отут люди починають ламатися. Бо коли вони переїжджали з місця на місце, було враження, що це пригода. Страшна, але пригода, і скоро це закінчиться. А ось коли треба вже облаштовувати свою нову квартиру, віддавати дитину в дитячий садочок, в школу, або самому вже вступати на довгострокову роботу, отут починається такий депресивний період, і отут найбільше потрібна підтримка спеціаліста. А, пані Ія, з приводу фахівців, які поїхали, а ми знаємо, що дуже багато, особливо це стосується тих знакових фахівців, які були у нас в країні, то без підтвердження своєї кваліфікації за кордоном вони не можуть працювати зараз за фахом. Ну, то більшість людей, і вони змушені робити іншу роботу, яка, можливо, принижує їхню гідність. З приводу такого питання, все ж фахівці, мабуть, знають, як боротись, чи потрібно погодитись на те, що вам пропонують, і якось вижити, чи, можливо, залишитись при собі, при своїх почуттях, але все ж не маючи гідної зарплатні, яка могла би бути. Я думаю, що це, звичайно, дуже слушне питання, і навіть для тих, хто залишився в країні, бо є така історія про юриста з Харкова, який мав певний час, не знаю, зараз він так працює чи ні, працювати двірником у Львові. І ми розуміємо, що це великий стрес і такий удар по відчуття власної гідності. Я думаю, що тут дуже важливе питання про те, навіщо я це роблю, і чи є в мене інші варіанти. І бувають такі періоди в житті, коли треба. І треба розуміти, і я думаю, ми зараз всі це розуміємо, що твоя гідність не в твоєму робочому місці і навіть не в твоєму будинку. Все можна забрати, все можна розламати, але твоя гідність всередині тебе. І якщо якийсь час ти був висококваліфікованим спеціалістом, а наразі тобі треба трошки попрацювати, наприклад, на заводі, бувають різні моменти, ти маєш розуміти, що ти настільки крутий в тому плані, що навіть у безвиході ти знайшов вихід. І твої діти зараз нагодовані. І що може більше вселяти в тебе відчуття власної значимості, як те, що твої діти говорять тобі дякую, або те, що ти говориш своїм батькам про те, що якщо що, ви приїжджаєте, я про вас попіклуюся. Тому, звичайно, на це питання кожен дасть відповідь собі сам, але я думаю, що війна є війна. І наша психіка нас дивує, і ми маємо розуміти, що треба бути готовими до всього.
Пані Іє, ну справді дуже так ви відповіли достойно. І це знаєте, коли люди опинилися в таких складних ситуаціях, їх повинно щось підтримувати. Ось ці слова, вони дуже такі, дуже сильні. Кожному вони допоможуть. Багато людей опинились без дітей. Хтось в одному місці, діти в одному місці, батьки в іншому, особливо це стосується підлітків, трошки старших дітей. Коли їхали з тьотею, наприклад, чи з бабусею, чи там мама тут залишилася і так далі. Тобто такі, знаєте, зламані долі, можливо, на якийсь час, але ніхто не знає, наскільки. Ось як бути з цим, як тримати зв'язок і ні в якому разі його не зламати? Я думаю, що, як би це не звучало, але війна може зламати все, що завгодно, але не зв'язок між людьми. Іноді можна не мати можливості спілкуватися кожного дня там телефоном або відеозв'язком. Але ти знаєш, і тепер особливо яскраво відчуваєш, наскільки тобі важлива і дорога ота людина. Мама, тато, дитина, тітка, бабуся і так далі. І навіть короткий дзвінок, навіть коротка розмова або повідомлення, вони мають бути переповнені любов'ю. Не порадами, якщо про них не просять, не якимись настановами, а питаннями про те, що ти як себе почуваєш, а ти сьогодні їв? Ну добре, а що цікавого було в тебе? Не переживай, ми переможемо, це колись обов'язково будемо. Я дуже думаю, що оця фраза «ми переможемо», вона зараз одна для всіх і вона підтримує однаково як дітей, так і дорослих. Пані Іє, ну наостанок, звичайно ж, хочеться почути від вас і рекомендації для нас усіх, і для тих людей, які переїхали і змушені були залишити те місце, де вони жили. Можливо, хтось вже без домівки, хтось без рідних. І це дуже важко, це треба витримати якось, так? І дійти, знайти себе, не загубити, не втратити, бути сильним і перемогти. Це дуже важливо. Будь ласка. Я б хотіла звернутися до всіх і нагадати про те, що нормально відчувати, що ти нічого не розумієш. Нормально, якщо в тебе загострюється параноя, тобто ти підозрюєш, ти чогось очікуєш негативного. Нормально відкривати, що ти злий, що ти думаєш про те, що ти можеш вбити, і такі сторони душі можуть розкриватися. Треба розуміти, що зараз страх – це наш друг, а не той дискомфорт, від якого ми раніше бігли кудись, тікали. І треба розуміти, що зараз від себе не треба вимагати багато. Почистив зуби – молодець. Якщо вийшло знайти роботу і якось себе утримувати, взагалі ти просто супергерой. Деяким своїм клієнтам, які питають, чи нормально це, я кажу, ви живі, ви в своєму розумі. Це нормально. А те вже, яким чином ваша психіка з цим намагається впоратися, то вже є ваш особистий вибір. Ви знаєте, все ж хочу повторити те, що ви сказали, гідність ніхто не забере в нас, а вона всередині. І це дуже сильний таке от, ну, такий вислів на сьогодні. Я би його залишила. Я вам дуже дякую за все, що ви тут сказали. Дякую за цю підтримку. Я знаю, що вона всім людям, які нас зараз слухають і бачать, вона допоможе. Отож, звичайно, переможемо. Ми вже перемагаємо кожен себе. А так справді хочеться, щоб ми перемогли насправді. Дуже дякую вам, пані Ія. Ія Еверс була сьогодні в нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.